Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 9 вересня орієнтовно склали. Особового складу близько 51 900 осіб ліквідовано, танків 2122, бойових броньованих машин 4575 артилерійських систем 1237, РСЗВ 306, засоби ППО 159. Літаків – 239, гелікоптерів 211, автомобільної техніки та автоцистерн 3399, кораблі та катери 15, БПЛА оперативно-тактичного рівня 888, крилаті ракети 214, спеціальна техніка 114, а найбільших втрат противник. Зазнав на Харківському та Донецькому напрямку. Дані уточнюються. Віримо в збройні сили України. Разом переможемо! Слава Україні!